Всім доброго вечора. Доброго вечора. Я сказав не знімати час, удали. Який добрий себе. Потім. Я ж хочу показати, як мій онучок Антоніо робить уроки, як він гарно пише. Він хоче бути блогером, наш Антошка. А ми збираємось вечеряти. Варимо картошку. Відкриваємо TikTok House. Настя робить салат. Салат буде отакий з майонезом нам. А Настя хоче з майонезом буде їсти пекінську капусту. Покажи, яке масло ти відкриваєш. Оливкове масло ми будемо їсти. Всім привіт з України. Ще ми щось якесь м'ясце там ще приготуємо. Ну, коротше, збираємося, чекаємо маму з роботи. Будемо їсти. Я чекаю тебе, бабушка. Ото зі мною так гарно говорить внук, а бабушка його знімає для ютуба. Кочки. Він чуткує, він хороший хлопчик, так, да, Антошка? Так, супер чуткий. Так, дуже гарний хлопчик. Ще є у нас десь цей бублик, зізда ютуба. Хочу показати, як він гарно пише. Самий відомий бублінці. Бублінці, подивіться, як він гарно пише. Як хлопчик пише гарно, він у нас лівша. Бач? Та може з картошку біжить кудись. Все. Всім кажи пока, потім будемо нове знімати відео. Дуже гарно.